Щорс, до побачення. Пам'ятники Пушкіної Щорсу дозволили демонтувати уряд. Як повідомили в Мінкульті, Кабінет міністрів України ухвалив постанову про вилучення з держреєстру нерухомих пам'яток культурної спадщини національного значення. Крім цього, з реєстра вилучили могилу генерала армії Ватутіна, це, здається, в Мар'їнському парку, так? Монітор залізняків і пам'ятник екіпажу бронепоїзда «Таращанець», що стоять в Києві. Все це було в відомстві Міністерства культури, і ось тепер нарешті уряд прийняв це рішення. Ну, не буде вже більше червоніти.